Очільник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай прибув до Одеси та проінспектував роботу Центру допомоги луганчанам. Саме тут внутрішньопереміщені особи отримують допомогу вже протягом місяця. Зазначу, що в гуманітарному центрі людям надається, зокрема, юридична, інформаційна та гуманітарна підтримка. Водночас Гайдай зазначив, що незабаром планується запровадити і надання медичної допомоги. Ми запускаємо зараз медичні послуги. Для чого це робиться? Тому що певні люди хворіють, до прикладу, на цукровий діабет. Їм потрібен інсулін. Держава повинна інсуліном забезпечити безкоштовно. Тому ми це і робимо, відновлюємо наші медичні заклади, щоб надавати такі послуги, як безкоштовні там медичні так само. Ці якісь питання можна задати так само в гуманітарному штабі, отримати відповіді і далі вже коригувати. Чи це стосується освіти, чи це стосується роботи, чи це стосується медицини, чи отримання гуманітарного, будь-яке запитання. Ми повинні допомагати всім нашим жителям, які переїжджались всюди. З початком повномасштабної війни з Луганської області вимушено евакуювались більше 320 тисяч людей. За словами очільника Луганської ОВА, люди брали з собою найнеобхідніше, тому їхали з маленькими валізами. Головною задачею стало врятувати життя. Галина, як її земляки, залишила рідну домівку і переїхала до більш безпечного міста. У нас вже почалося 23 февраля, це все почалося. Ну, 18 марта ми ще знаходились вдома під бомбежками, в підвалах. Виїхали в апрелі. Вивезли нас знайомі маршруткою своєю. І потім ми переїхали в Одесу. Все у нас как бы було, робота, все це постійно. Ну, а тут так от случилось, що ми тепер без роботи і без нічого. Нагадаю, що від сьогодні на тимчасово окупованих територіях Луганської та Донецької області розпочалися так звані псевдореферендуми. Очільник Луганської військової адміністрації розповів, що людей примушують голосувати під дулом автомату. Тих, хто відмовляється робити волевиявлення, записують у незрозумілі списки. Крім того, всіх чоловіків, які залишилися в Луганську, мобілізують до армії РФ. А виїхати з тимчасово окупованих територій практично неможливо. Пропонують людям голосувати, але на відео не видно, хто саме пропонує. Можливо, там за спиною тої людини, яка пропонує, стоїть озброєна людина чи не одна. Якщо не відкривають двері, але комісія знає, що там хтось є, можуть навіть вибивати двері. Люди, які проголосували, але проти приєднання до Росії, їх записують в якийсь окремий блокнот. Скоріше за все, цифра як людей, які прийняли участь, так і позитивних тих галочок буде за 80% і там. Але що це змінить? В них проблема з мобілізацією, тому вони таким чином оголосять найближчим часом, що Україна напала на Росію. Одеса вкотре продемонструвала, що залишається гуманітарним центром півдня України та готова прихистити у себе людей, які переїхали з областей, де нині ведуться активні бойові дії. Василь Базавлук, Олексій Прокопенко, телеканал «Репортер».